Запоріжці. Закінчується 88-ма доба війни. Війни, яка зробила нас міцнішими, сильнішими та мудрішими. Війна, яка примусила нас по-іншому подивитися один на одного. Війна, яка навчила нас сильно ненавидити та водночас ще сильніше любити. Війна, яка змінила нас назавжди. Війна, яка усьому світові показала, яка ми смілива нація. 88 днів нам доводиться адаптуватися до нових воєнних реалій. Адже раніше ми й гадки не мали, що будемо прокидатися вночі від сирен чи від вибухів. А сьогодні це вже стало нашим життям. Та як би там не було, це життя триває. І кожного дня ми знаходимо в собі сили на добрі справи та на слова підтримки один одного. На те, щоб виходити на роботу, та на те, щоб допомагати тим, хто зараз у скруті. А отже, ми знаходимо в собі сили залишатися людьми. Тож давайте ми пронесемо це людяність у наших серцях до самого кінця війни. Бережіть добро своєї душі, ми обов'язково переможемо, і все буде Україна. Мирної та тихої всім ночі.